Гід у твоєму смартфоні. Інтерактивний путівник із елементами квесту «Walk You Like» тепер доступний і у Дніпрі. Презентували туристичний гід 7 жовтня. Проєкт пропонує користувачам самостійно познайомитися із містом у форматі гри. На думку розробників, під час карантину смарт-туризм – це ідеальний спосіб подорожувати безпечно. Мобільний додаток безкоштовний. Наразі є два квест-маршрути – Соборна гора та Набережна Дніпра. Незабаром з'явиться і третій – прогулянка історичним центром міста. Минулого року подібні екскурсії зробили по визначним місцям Львова та Києва. І все в режимі реального часу. Задля цікавості локації маршруту не розголошуються наперед. Є лише початкова. Протягом екскурсії, яка в середньому триває близько години, турист отримує інформаційну довідку про кожну пам'ятку, а також невеликі загадки та бліц-опитування. Зазначу, що це не перший туристичний застосунок про Дніпро. Існує вже кілька ініціатив подібного змісту. Вопросы там тоже бывают разные, есть с вариантами ответов, есть какие-то числовые, в общем, там должно быть интересно. Иногда бывают такие вопросы на наблюдательность, то есть вы просто должны посмотреть на здание и увидеть какой-то маскарон или интересную деталь на фасаде самого здания. Перевага такого квесту в том, что вы здійснюєте прогулянку самостоятельно, это невеликою группой, своей особистою группой, это невелике скупчення людей, так, тобто сім'я в кількості 4 людей може самостійно прогулятися і дізнатися історію міста.